Доброго дня! В студії каналу «Відкритий» працює Наталія Гейман. І сьогодні наша прес-конференція присвячена питанням IT-сфери. Розкажіть мені, будь ласка, напевно, перше питання до вас. Head-teacher – таке звичайне слово, але що воно означає для IT? Насправді, те, чим мені доводиться займатися щодня, це є і організація навчального процесу, це є перевірка та контроль фундаментальних знань моїх студентів і безпосередньо перевірка та контроль роботи викладачів. Тому що викладачі дитячої IT-школи – це, звісно, IT-шники. Вони чудово знаються на своїй IT-сфері, але їм необхідно також і знати, як працювати із дітьми. І я є таким зв'язком між дітьми, батьками та викладачами. Тобто ви провідник? Так. Скажіть, складно працювати от саме в IT-школі, так? От, наскільки це робота, яка потребує часу і вмінь? Які вміння потрібно мати? Ну, стосовно вмінь, треба вміти все. Треба все встигати. Це дуже велика багатозадачність. Тобто щодня я зустрічаю своїх студентів, щодня я спілкуюся із батьками. Звісно, клієнтам є батьки, але у центрі всього навчального процесу стоїть дитина. Тому я маю завжди пам'ятати про те, що це головний персонаж, що все, що коїться навколо, це те, що ми робимо для наших дітей. Ми робимо це заради майбутнього і, звісно, заради обізнаного IT-майбутнього. Тому недостатньо просто чудово володіти IT-навичками. Необхідно бути людиною і необхідно дивитись у майбутнє. От якраз про майбутнє і про дітей. Дуже багато зараз стикаєшся з тим і чуєш про те, що батьки забороняють своїм дітям користуватися гаджетами, сидіти довго біля там, комп'ютера. От розкажіть, чи варто це робити? Чи все ж таки зараз ми дамо зелене світло дітям і батькам? Робіть, що хочете, тільки займайтеся. Ну, можливо, зараз у мене полетять камені. Ні, тут нікого немає. Від батьків. Крім нас і крім журналістів, нікого. Шановні батьки, не відбирайте гаджетів у своїх дітей. Ви всі знаєте, що це діти нового покоління. В них зона комфорту – це їх гаджети. Проте наша головна задача – не відбирати у них можливості, а направляти їх, показати їм, що це джерело знань, що це можливість створювати, що це можливість самореалізуватися, а не просто порожньо проводити свій час заради розваги. У моєї дитини iPad стоїть з 2 років на полиці із книжками, тому що це не розвага, це джерело знань. І я рекомендую, ви можете давати своїм дітям самостійно цю можливість і показувати, як знаходити інформацію. Або ви можете, якщо ви є фанатом, скажімо, хомскулінгу, ви можете запросити до себе додому тренера, який покаже, як це робити. Або ви можете звертатися до професійних дитячих IT-школ нашого міста, у їх дуже багато, і я знаю, яка найкраща, для того, щоб вашу дитину направили у вірне русло, щоб вона знала, як правильно навчатися, як правильно знаходити знання. Саме це є нашою метою. От з цим всім в мене наступне питання. Як правильно батькам обрати IT-школу? Що має бути в цій школі або освітньому центрі, так, щоб батьки захотіли привести туди своїх дітей? Так, звісно. Кожна мати, коли підбирає школу для своєї дитини, і тут вже неважливо, загальноосвітня ця школа, чи це буде якась спеціалізована школа, як правило, вона йде на вчителя. Відповідно, слід підбирати школу, де працюють висококваліфіковані спеціалісти. Це мають бути люди, які добре знаються у своїй сфері, які мають гарний досвід роботи, які не тільки вміють робити руками, але й вміють це доносити студентам. Ми своїх викладачів обов'язково навчаємо і емоційному інтелекту, і дитячій психології, для того, щоб була
найбільш комфортна адаптація до нового середовища. Для чого це потрібно? Дитина, коли приходить у будь-яку нову сферу, вона налякана, але в неї є природній інтерес. І наша задача не задавити його, а навпаки тільки розпалювати. І це може зробити тільки професіонал. Тобто неважливо, де знаходиться ця школа, правильно, якщо там хороший вчитель, якщо там гарні викладачі, то це така запорука успіху. Так. Тоді в мене питання наступне до вас. Про дорослих, якщо можна. Ми так будемо стривати з вами. От дорослі, ну, наприклад, людині там 50+. Все життя людина пропрацювала, не знаю, там, в школі вчителем української мови. І от вирішує собі раптом стати айтішником або айтішницею. Що робити? Ви обрали дуже гарний приклад про вчителя української мови, тому що за освітою я теж учитель української мови. Я так само. І я пропрацювала у школі, але працюю в навчальному IT-центрі зараз. Насправді сьогодні взагалі немає вже ніяких стереотипів щодо віку, щодо статі, кому взагалі варто йти працювати в IT-сферу, це лише чоловіки, насправді ні. Сьогодні це вже 50 на 50 майже. Що стосується віку, дійсно колись такі були стереотипи і брали в IT лише молодь, лише студентів вузів і безліч IT-компаній і нашого міста в тому числі, працювали лише з вузами, починаючи з других-третіх курсів і розробляли для них спеціальні програми і брали до себе спеціалістів лише з вузів. На сьогодні це вже теж не так, тому що взагалі ніяких обмежень немає. Є компанії, які дійсно розділяють, і це все залежить не скільки від віку, а скільки від складу кожної команди. Тому що важливо, щоб команда, яка працює в компанії, щоб вона була на одній хвилі, так скажемо. Тобто, щоб їм було комфортно разом працювати, щоб у них були якісь спільні інтереси, щоб їм було цікаво навіть проводити різні там корпоративи, вільний час, якісь інші активності разом. Тому що ми знаємо, що IT-сфера вкладає в дозвілля своїх співробітників дуже багато коштів, і це не секрет. Тому дійсно іноді просто підбирають під команду людей, і іноді дійсно є навіть потреба така, що це має бути людина там 40+. І зараз немає ніяких обмежень. Що стосується напрямку, звісно, якщо людина пропрацювала там 10+ років у школі, пропрацювала філологом, тобто про програмування мова йти не може. Це абсолютно 100%. Але є безліч інших напрямків, які сьогодні IT-сфера – це, як і інша сфера, це про людей. Тобто в IT-сфері звертають важливу увагу на комунікацію і підбір співробітників – це одна із самих найважливіших таких, один із самих найважливіших моментів. І також є напрямок менеджменту, управління людьми. І, як правило, філологу там просто відчувається, наче риба у воді, тому що комунікація, філологи, хто-хто, а філологи говорити уміють запевнити будь-якого співробітника, що в тебе все вдасться, взяти на роботу найкращого спеціаліста і умовити, що все буде круто. І настроїти команду таким чином, щоб ця команда досягала просто неймовірних результатів. Тому на сьогодні моя точка зору, що таким людям саме от варто обрати напрямок менеджменту або HR-менеджменту, тобто роботи з людьми. Підбір персоналу, їх адаптація, навчання і так далі. Тобто можливості... ми хрест не ставимо все ж таки. Ні, не все можливо. Так. Ну, давайте вже, якщо ми торкнулися стереотипів, то давайте поговоримо про наступний стереотип. Про те, що дуже часто говорять, що
ті, хто йдуть в IT, бажають гарно заробити, дуже гарно заробити, і виїхати за кордон. Угу. От наскільки це правда, і чи ну наскільки можливо заробити ці гроші в Україні, в Дніпрі, угу. зокрема, не виїжджаючи за кордон? Чи це вже закрита тема, що ну, всі їдуть тільки за кордон? На жаль, ще є ці думки, і не так давно була у нас в Дніпрі така велика конференція, IT-конференція, на якій нам презентували дослідження IT-ринку Дніпра. І насправді так, дуже великий відсоток людей, все-таки працюючи в Дніпрі, заробляючи нормально, скажімо так, вони все-таки віддають перевагу в майбутньому поїхати за кордон. Для початку виїхати в Київ і розглядають можливість виїхати за кордон. Насправді в IT-сфері зарплати на порядок вище, ніж в інших сферах у нашому місті. Але чого чекають люди? Тобто можливості є. За 2 роки IT-сфера в Дніпрі виросла вдвічі. У нас сьогодні вже майже 300 компаній, 300 IT-компаній, яким постійно потрібні співробітники. У нас щодня відкрито, мабуть, десь біля 1000 вакансій різного рівня, звісно, але співробітники потрібні кожного дня. Тобто ми відчуваємо ось цей брак кадрів в IT. Ну, мабуть, це пов'язано з тим, що все-таки частина людей від'їжджає за кордон. Що ними керує? Насправді, це загадка для всіх. Тобто, якісь можливості інші, якісь інші проекти, хоча насправді всі проекти нам приходять із-за кордону. Абсолютно всі. 90% компаній працює на якусь іншу країну. Але ну, власне, можна робити ті самі справи, але не виїжджаючи нікуди за кордон і залишаючись так. в своїй країні. Добре, так. Тоді таке питання до вас про дітей. От як дитині визначитися, в яку сферу IT їй іти? Ну, де їй себе знайти? Це програмування, чи це ще щось? Як ви допомагаєте визначатися дітям? Чи от вони просто приходять, навчаються якихось базових знань і далі вже собі йдуть по життю, як вони бажають? Звісно, це таке питання неоднозначне. Чому? По-перше, ну, хто з нас у дитинстві вже знав, ким він стане? Я. Ну, це дуже невеликий відсоток, але дійсно, якщо навіть ідеально батьки спланують життя для своєї дитини і визначать за допомогою різноманітних тестувань, що у дитини виходить найкраще, які в неї сильні сторони, у чому вона може максимально класно розвиватися і працювати все дитинство саме за цим напрямком, це ідеальна картина, проте ніхто не може гарантувати, що все складеться саме так. У нашій IT-школі для того, щоб визначити напрямок, саме сегмент, над чим працювати дитині, де її розвиватися, ми проводимо обов'язкові профорієнтації. Ну, тобто ми визначаємо якраз ці сильні сторони, визначаємо, які є інтереси у дитини, чим вона найбільше любить займатися, і йдемо у цьому напрямку. Да, як правило, ми б'ємо у ціль, і дитина дуже комфортно себе відчуває, і декілька років поспіль вона працює саме над цим, розвивається. Але бувають ситуації, коли ну, не зрозуміло, що більше подобається, коли не знають і батьки, не знає і дитина, і що потрібно робити в цьому випадку. Звісно, кожна мама знає. Потрібно давати дитині можливості, потрібно давати вибір. Чим більше дитина всього різного зможе спробувати, тим простіше їй буде в майбутньому визначити, що ж все-таки їй найбільше подобається. Якщо ми просто розкажемо, що є ось такі-то варіанти, то цього буде недостатньо, все треба спробувати власноруч. І тому слід якомога раніше долучати дитину до IT-простору, якомога раніше
навчити її, як правильно користуватися, і показати, які можуть бути сфери. Навіть якщо дитина в майбутньому не стане айтішником, проте знання інформаційних технологій її зможе посилити абсолютно у будь-якій сфері життя. Тому що на сьогодні вже ніхто не сумнівається в тому, що IT – це майбутнє. Це вже не майбутнє, це вже зараз. Це вже сучасність, і з цим просто потрібно нам змиритися, тому що ми інше покоління, а для наших дітей це вже сьогодення. Потрібно їх до цього долучати і ні в якому разі не ховати від них цю можливість. Ну, це, власне, те, що воно є, вони з цим народилися і вони з цим живуть. Так. І тому якби без цього нікуди. Скажіть, чи є така можливість, ну, напевно, що все розвивається, все йде вперед, що навіть школи скоро будуть абсолютно, не знаю, цифровими, і можна буде не виходити з дому, а сидіти просто навчатися вдома, не відходячи від там планшету або ноутбука? Так, звісно, це відбувається вже сьогодні. Проте тут вже рішення кожної родини. Я ж кажу, є хомскулери. Ну, це ті родини, які відразу для себе обирають, що дитина навчається вдома. І це можливо. І для когось це найліпший варіант. Є родини, які обирають для себе альтернативні форми навчання, це якісь невеличкі альтернативні школи. А є родини, які переконані у тому, що не може бути нічого кращого за звичайну державну школу, де буде клас, 35 дітей. Для чого? Щоб дитина з дитинства розуміла, що таке суспільство, що треба вміти адаптуватися і так, і так далі. Соціалізація і всі питання. Ну, тоді про дорослих. Кожна IT-компанія, наскільки я розумію, наскільки я знаю, обираючи кандидата на роботу, прагне знати про нього, ну, якісь базові знання, правильно? І кандидат має володіти якимись базовими знаннями і базовими вміннями. Що це мають бути за вміння, щоб стати працівником якоїсь дуже гарної IT-компанії? Сьогодні вже кожна компанія говорить не лише про професійні якісь здібності, професійні навички, вміння, які люди здобувають в вузах або комерційних навчальних центрах, або самостійно. Сьогодні існує безліч можливостей. Сьогодні вже говорять про особисті якості, і кожен роботодавець, який бере сьогодні на роботу до себе співробітника, в першу чергу цікавиться саме особистими якостями. І дуже часто можна зустріти запитання такого роду, наприклад, розкажіть про свою найскладнішу ситуацію, яку ви змогли вирішити на своїй роботі або в своєму житті попередньому, так? Або не змогли вирішити і чому. Або, наприклад, якийсь випадок, яким людина може дійсно гордитися, або вважає це апогеєм свого розвитку, там, свого досвіду в попередній роботі. Тому сьогодні важливо проявити себе як відповідальну і готову на результат, готову працювати на результат людину. Все інше можливо допрацювати, і з усім іншим можливо, цьому всьому можливо навчитися навіть уже працюючи в компанії. У нас ми вже працюємо 8 років, і іноді дійсно ми стикаємося з тим, що наші випускники, які бувають найкращими на курсі і найкращими у себе в групах, не можуть працевлаштуватися. Все чому? Тому що вони просто не можуть розказати про себе, про свій досвід і про ті знання, яких вони здобули на курсі. А люди, які дійсно зацікавлені в цій роботі, які цікавляться цим, живуть цим, які постійно ходять на якісь івенти, постійно знайомляться з новими людьми, постійно намагаються розвиватися в цій сфері і здобути саме ту професію і отримати саме той офер в компанії, про який вони мріяли, вони про це розкажуть як дійсно найважливішу для себе ціль. Тому, звісно, таким людям віддають перевагу, бо видно, що людина цього прагне, і видно, що людина цього хоче. А
випускник, ну, я зараз говорю про своїх випускників, так? Випускник, який знає все, навіть більше, ніж потрібно цій компанії, на жаль, іноді може і не отримати цей офер, оскільки просто роботодавець не встигне дізнатися про те, що він знає і що він уміє, тому що спілкується невпевнено, відповідає на запитання невпевнено, надто багато думає і виникає величезне запитання, чи не знає, чи не вміє, чи не хоче. Тому, от, як правило, виникають такі ситуації. Тобто ми підійшли до ще одного стереотипу. От я зараз почула оці штуки, да, про те, що айтішники, да, говорять, що вони там батани, що вони там всі в собі замкнені і не впевнені. От зруйнуйте, будь ласка, цей стереотип. Ви спочатку про дітей розкажіть, як ви робите так, щоб вони не були замкнуті. А ви розкажіть про дорослих, як же їм все ж таки себе поводити на співбесідах, щоб отримати бажану роботу. Звісно, на сьогодні дійсно погоджуся з колегою, софт-скіли є найважливішими. Навіть якщо ти чудово володієш інструментом, якщо ти про це не заявиш і не розкажеш достойно, то ніхто про це просто не дізнається. Тому з маличку ми привчаємо дітей до вміння спілкуватися, вміння адаптуватися у новому середовищі і обов'язково навчаємо їх говорити. Це від такої дрібної роботи на кожному занятті, просто проговорити, що я сьогодні зробив, чому я сьогодні навчився і якими інструментами я користувався. Це така дуже коротка презентація про те, коли вона є щоденно на кожному занятті. Діти вчаться просто розкриватися і говорити. Це обов'язково ми даємо нашим студентам можливість працювати у команді, щоб вони знали, що те, над чим вони працюють, це не завжди тільки твоя робота, тому що ти можеш виконувати фрагмент від якогось великого проєкту. Це обов'язково можливість презентувати свої проєкти, і тому ми влаштовуємо відкриті заняття та дні презентації, коли студенти виходять і у великому конференц-залі проводять такі презентації. Тому наш студент, він точно знає, що наприкінці навчання він буде не тільки володіти інструментом, але й він буде вміти про це говорити. Добре, а як дорослим? Якщо вони вже не були в школі з дитинства, в IT-школі, але щось вміють, як їм про себе заявити? Так, нас це питання дуже турбує, оскільки ми знаємо про цю проблему, і нам важливо, щоб наші випускники після закінчення наших курсів дійсно змогли отримати для себе достойну роботу в достойній IT-компанії. Тому нам в цьому допомагають IT-компанії. Нам допомагають саме роботодавці майбутні. Яким чином? Оскільки розвити ці навички дуже складно вже в такому віці, насправді. Тому ми використовуємо такий інструмент, як заходи. Ми організовуємо безліч заходів для наших студентів. Це і для кожної окремої групи, це і для всього навчального центру, це і для всіх бажаючих. Вони бувають різного роду, різного формату, але спікери, які виступають на цих заходах, і викладачі, які викладають саме ці нюанси, які розповідають про ці нюанси, це обов'язково представники IT-компаній. Представники, які займаються саме підбором персоналу, підбором IT-фахівців, які розповідають, на що саме вони звертають увагу при підборі кандидата. Що для них найважливіше, які питання вони задають, які навички вони хочуть бачити в першу чергу. Тому ми проводимо до цього, додаю, що в рамках курсу ми проводимо публічні захисти випускних проєктів, як і в IT-школі Smart, але окрім самої групи викладачів і просто наших студентів, які хочуть на це подивитися, ми запрошуємо і роботодавців, спеціалістів цієї сфери нашого міста. Це можуть бути представники IT-компаній і інших компаній, в яких є просто IT-відділи або дизайн-відділи. І вони, для студента це, звичайно, стрес.
презентація, це стрес, але це такий драйв і такі емоції, які дійсно їм допомагають потім пройти співбесіду з легкістю. У нас ідеї іноді виникають навіть від самих IT-роботодавців. У нас завтра буде такий захід, от дійсно це просто випадковість, буде захід, майстерність самопрезентації на співбесіді, і у нас будуть проводити його саме рекрутери, тобто люди, які займаються підбором персоналу в одній із IT-компаній. Тобто можна скористатися можливістю так. І прийти на цей захід. Давайте підсумуємо дуже, дуже так коротко, підрезюмуємо все, що ми сьогодні говорили. Як же ж все ж таки побудувати свою кар'єру в IT? Тобто потрібно? Потрібно починати з маличку. І не забирати гаджети у дітей. Так. І обрати саме ту сферу, саме ту діяльність, якою хотілося б займатися. І тому що, скажу російською, не можу швидко перекласти, робота повинна приносити удовольствие. Роботу необхідно свою любити. І сферу, в якій ви займаєтесь, її теж необхідно любити. І тоді ви будете ходити не на роботу, а ви будете займатися улюбленою справою. Дякую. Ми дякуємо нашим спікерам, нашим чудовим вчителям, які дозволяють дітям гратися в гаджети, радять батькам не забирати їх. І хочеться додати наостанок. Будьте завжди в онлайні, будьте завжди в тій течії, яка співрозмірна з нашим життям, яка ідіть весь час в ногу з часом, вибачте за тавтологію, але так це і є. Тому що майбутнє за IT-технологіями, майбутнє за не за горами, а вже сьогодні. І не вимикайте відкритий канал, тому що тут ви дізнаєтесь дуже багато цікавого і будете завжди в курсі нових подій. В студії була Наталія Гейман. На цьому прес-центр не закінчує роботу. Ми зустрінемося трошки пізніше. На все добре!